На Волинь завозять львівське сміття. Несанкціоновано, без договорів і вночі. Про це на прес-конференції в обласній раді повідомили декілька голів районних рад. На полосі, там де старий аеродром, була полоса зльотна. Її тільки недавно звідти забрали і зразу люди знали, що там, значить, є місце чистеньке, гарненьке, фури можуть розвернутися. І 29 квітня 4 фури з львівським сміттям було вночі там сипано. Я зв'язався з сільським головою, зразу визвали на місце поліцію. По чеках, по ксерокопіях паспортів було видно саме, що це сміття з Львова. І на сьогоднішній, на даний момент поліція Луцького району відкрила кримінальне провадження за цим фактом. Сміття було завезено також вночі 22 квітня. Мене попередив селищний голова села Мар'янівки, а висипали сміття на території Холонівської сільської ради. Ну, ще хочу зауважити, що на території Горохівського району нема не одного функціонованого смітника, який би відповідав санітарним нормам і всьому решту. Ми навіть не знаємо, куди зараз на сьогоднішній день це сміття, яке звалене з Львова, через те, що там є прямі докази того, що це сміття зі Львова. Ми не знаємо, що зараз наразі з ним робити. Це, я вважаю, що сміття садового, бо львівське можна казати, що і червоноградське, і сукальське. В Іваничівський район сміття завезли з 20 на 21 квітня. Завезли на полігон твердих побутових відходів смети Івановича. Хочу зазначити, що жодного звернення зі сторони Львова до Іванич про санкціоноване вивезення не було. У Іваничах є камери, але оскільки це була нічна пора доби, фури дуже добре видно, тільки не видно, або ж йде слідство по виявленню саме номерних знаків. Тобто було запитання, яких ми дій вжили. Поліція встановила, що на сміттю, це три фури, є явні ознаки з підприємств саме міста Львова. Тобто різного роду документація і тому подібне. Значить, мною був направлений лист на ім'я мера садового про те, щоб садовий забрав своє сміття, вибачився перед іваничівцями і компенсував збитки. Львівське сміття за цей період знаходили не тільки в тих районах, голови яких сьогодні присутні, це і Ківерцівський район, і в Маневицькому, в Локачинському, в Володимир-Волинському районах львівське сміття знаходили. Присутні на прес-конференції журналісти мали змогу почути позицію депутата Жоквівської районної ради зі Львівщини Ігоря Моравського. Він запевняє, що за 2 роки Львівська міська рада передбачила на вивіз сміття до 200 мільйонів гривень. Але поки ніхто не бачив жодних звітів про використання цих коштів. З його слів, влада міста перекидає всю вину за несанкціонований вивіз сміття на перевізників, з якими заключені договори. Мовляв, вони справно беруть бюджетні кошти, але нечесно виконують свої зобов'язання. При цьому, як виявляється, до такої непорядності вдаються не тільки львівські перевізники, а й волиняни. Але проблема не тільки з цим. Більшість експертів схиляється до того, що єдиним виходом для Львова є будівництво сміттєпереробного заводу. Є дані, що до львівської влади зверталися понад 40 інвесторів, які хотіли побудувати такий завод. Жоден з них не отримав погодження. Я вважаю, що знімати відповідальність садового тут в жодному випадку не можна. Якщо була озвучена теза, було 43 пропозиції на створення сміттєпереробного заводу, і вони не були реалізовані, то який він насправді господар? Це він таку Європу в місті Львові побудував. В Європі немає проблем зі сміттям, бо там існують сміттєпереробні заводи. Ми розуміємо, що договір на вивіз сміття тільки фактично одне місто Червоноград заключено. Тому ці всі фури, які перевозять сміття далі по Волинській області, по інших областях, вони фактично не мають права везти сюди, тому що немає договорів. Я рахую, що треба, щоб патрульна поліція посилила якраз саме увагу за цим перевезенням львівського сміття. Друге, я буквально вчора їхав якраз на Горохів, я бачив, що стоїть ваговий контроль.
Тобто повинні оглядати машини, чи не перевантажені, тому що зараз починається якби сезон, щоб дорогу не розбивали та, яка робиться. І тут якраз питання, якщо вони зупиняють важкі транспортні автомобілі, то вони повинні перевіряти накладні і дивитися. Якщо накладна стоїть на Київ, то яким чином ця машина, чому їде по Волинській області зі Львова? Радник голови обласної ради В'ячеслав Рубльов зауважив, що на Волині вистачає власних екологічних проблем через ветсанзавод в Ковелі. Він також відповів на докір журналістів про те, що й на Волині роками не вирішується питання сміттєпереробним підприємством, хоча були й пропозиції, і інвестори. Депутати Волинської обласної ради завжди якби стоять на стороні того, що потрібен такий відповідно завод з переробки сміття. Але я вам хочу сказати, що в основному ми ж розуміємо, хто дає дозволи, якраз ті самі управління екології, інші управління профільні. І ми розуміємо, на якій ланці якраз в інвесторів пропадає інтерес робити щось в нашій країні. Тому що досить непрозорі ці речі, і ми розуміємо, чому в Львові 43 пропозиції була і жодна не використана. Тому що державні органи у нас таким чином побудовані, що вони не спрощують, а ускладнюють задачу інвестору. Присутні на прес-конференції політики підписали відкритий лист до голови Волинської облдержадміністрації, а також до керівництва МНС та головного управління Національної поліції Волинській області. В документі вимагають посилити контроль за рухом великогабаритного транспорту та надати звіт екологічних служб про ситуацію в області щодо ймовірних ризиків. Не дамо перетворити Волинь на львівське сміттєзвалище, заявляють підписанти. Ситуацію також обговорять і на сесії обласної ради. Чи раціонально використовується волинська земля і чи є зловживання посадовців у земельних питаннях? Цю ситуацію мають намір з'ясувати депутати обласної ради. Вже запрацювала тимчасова контрольна комісія з питань земельних відносин. Нагадаємо, її очолює Володимир Кучер. На першому організаційному засіданні було обрано заступника голови комісії. Ним став депутат Олександр Омельчук, секретар Святослав Кравчук. Вже з першого засідання стало зрозуміло, що депутати хочуть ухопити в своїй роботі дуже широке коло проблем. Я був присутній на нараді обласній адміністрації по земельних питаннях, і от, що я зрозумів з цієї наради, що в нас вся проблема в області не в тому, що хтось щось не так робить. У нас вся проблема, що треба, що є дуже багато, там сотні тисяч гектарів землі, які не використовуються взагалі. Просто висять із возгласи. Ніхто в возгласі нічого не висить, перш за все. Є карти, є кадастрові номера земельних ділянок. Інше питання. Чи та земля коли буде використовуватися? Для того треба зробити виїзне засідання комісії, на то все подивитися, і потім на сесії доповісти депутатам, а що робиться. Бо один може кричати «Ату», а другий кричати «Не пущай». Понімаєте? Тому на ці речі треба дивитися реально. Наприклад, в Любомському районі, коли дали дані, 27 тисяч гектарів землі, яка не використовується. Керуються, що щось там її використовувати, не пущають. За пропозицією Святослава Кравчука, найближчим часом депутати будуть вивчати питання щодо виділення землі комунальному підприємству «Волинь Природресурс» та державному підприємству «Волинь Торф». Я хотів би все-таки, як член земельної комісії, знати, які проблеми є по тих земельних ділянках, які сьогодні забезпечують життєдіяльність самого підприємства. Не в плані роботи самого, а в плані того ресурсу, який сьогодні є базовим для них. На одне з засідань буде запрошено начальника головного управління Держгеокадастру Волинської області Василя Василенка з інформацією про стратегію розвитку земельних відносин на Волині. Робота, я вважаю, повинна бути системною. В будь-якому і маленькому бізнесі, і великому бізнесі завжди є стратегія. Людина, яка керує, яка працює в тому чи іншому напрямку, вона собі пише якусь стратегію короткострокову, довгострокову. От мені цікаво було б почути від пана Василенка, яка стратегія щодо земель, які є на Волині, і який, бо ми чуємо багато таких речей, коли віддаються в оренду земельні ділянки людям, які десь з східної України, аж далеко, ми не знаємо, хто це, що це, чим займатися планують. Нагадаємо, на одній із сесій обласна рада рекомендувала Мінагрополітики розглянути питання щодо відповідності Василя Василенка займаній посаді. На звернення волинських депутатів відреагувала Державна служба України з питань геодезії, картографії та кадастру, яка повідомила, що не бачить в діях цього посадовця порушень, через які його варто звільняти. Між тим, депутат Олександр Мельчук має до нього чимало питань щодо виділення земель запасу в районі Журавичівської та Прилуцької сільських рад. Приїхали рівненські
рівненське підприємство, робили шурфи, були власники з Києва, кінцевий бенефіціар, жителька Кіпру. Питання виникає, якщо там є поклади торфу, це поклади пів метра, метр. Для чого робити шурфи на 18-15 метрів? Що можна бурити і що можна споглядати? Тобто перегласити Журовичівську сільську раду, керівника сільської ради, Гонтар Аллу Анатоліївну. Так само питання у нас відкрите по Гуті Лісовій. Так само голову Миневицького району Гута Лісова. По Прилуцькій сільській раді ще паї не були роздані. Після сесії, коли ми недовіру Василенко висловили, сесія, паї після того були, почали роздаватися дуже активно в Прилуцькій сільській раді. І вже 20 гектарів вже є, як воно називається, спутникова зйомка. Вже все, є прямокутнички, де ще є земля. Тобто Василенко ігнорує повністю обласну раду, депутатів, депутатський корпус і роздає цю землю активно. Голова комісії Володимир Кучер заявляє про готовність комісії дізнатися про іншу інформацію щодо ймовірних порушень земельного законодавства на Волині. Повідомляти можна, зателефонувавши на особисті телефони голови комісії Володимира Кучера за номерами 050 293 0369 та 067 208 86 66. Також можна телефонувати в обласну раду за телефоном 77-81-25. Повідомлення можна надсилати і на офіційну електронну адресу обласної ради. На засіданні комісії з питань охорони здоров'я депутати розглянули декілька клопотань обласних комунальних закладів про потреби у фінансуванні з бюджету. Зокрема, на проведення ремонту та реставрацію джбово-лабораторного корпусу номер 3 Луцького базового медичного коледжу потрібно майже 4 мільйони гривень. В 2011 році було проведено грант та ремонтні роботи з капітальних видатків, укріпили саме ту частину, хто в стару частину міста ходить, знає, такове приміщення, яке загрожувало тому, що воно повністю завалиться, його укріпили, але з 11-го року руйнування продовжується. По суті, є заключення, що навчання неможливо. На капітальний ремонт Волинського обласного онкодиспансеру потрібно 10 мільйонів гривень. Проектно-кошторисну документацію в цьому закладі вже мають. У нас так, плитка летить, дощ іде, з операційної плитка летить, може її робити, і людину вбити, і все. Вітер починається, плитка теж злітає, радіологічний корпус, галерея протікає дах. От ми що могли, ми зробили. З 36 вікон ми 222 вікна поміняли. Депутати рекомендували колегам з бюджетної комісії при можливості передбачити кошти в обласній казні. Підтримано і клопотання Волинської обласної станції переливання крові на придбання для цього закладу швидкозаморожувача для плазми. Для цього потрібен 1 мільйон 250 тисяч гривень. Комісія рекомендує передбачити по 50 тисяч для Волинської обласної клінічної лікарні та онкодиспансеру для безкоштовного проведення діагностики на обладнанні цих закладів для учасників бойових дій, а також вдів та дітей загиблих воїнів АТО. Про це просила спілка воїнів АТО Волині. Крім того, вони просять виділення 1 мільйона 160 тисяч для проведення ремонту 11-го відділення Волинської обласної психіатричної лікарні номер 1. В 11-му відділенні було проліковано порядку 450 наших побратимів. Це відділення має відверто жахливі умови, що не сприяють психологічному лікуванню та реабілітації. Є прохання підтримати, оскільки проблема тільки наростає. Оскільки вже третій рік війни, кількість наших побратимів, які будуть потребувати допомоги безпосередньо в цьому відділенні, не зменшується, а планово зростає. Депутати підтримали й це прохання, але варто зауважити, що ремонт 11-го відділення далеко не єдина проблема психлікарні. Більш детально про це у наступному випуску «Вісника обласної ради». До лікаря йдуть як? З хворобами, але їх більше лікують, коли ти словом просто поговориш з людиною, їм легше. І вони знали мою громадську позицію, знали мою позицію по відношенню до політики, по відношенню до того, що відбувається в нас в районі, які, ну, скажімо, дії правильні, неправильні. Відповідно до того, люди проголосували.
Олег Бегаль, родом з села Добре Камінь-Каширського району, секретар постійної комісії з питань соціального захисту населення, охорони здоров'я, материнства та дитинства. Зі своїм більш відомим громаді колегою Михайлом Бегалем пан Олег тільки однофамільці. Але як і Михайло Григорович, Олег Петрович – головний лікар. Він очолює Маневицьку ЦРЛ. Також цих двох депутатів поєднує одна політична сила – партія «Солідарність», від якої балотувалися до Ради. Вони мене обрали. Ситуація яка була? В принципі, розумієте, на фоні тої революції гідності в мене велика була довіра. Ну, в принципі, та довіра вона і лишається. Частково там вона, скажімо, є якісь певні питання і рішення, яким я сам з собою борюся. Але на фоні революції гідності, крім блоку Петра Порошенка, «Солідарності», я не бачив там якоїсь сили такої, що дійсно може змінити щось, зробити в державі на той час. Ну, в принципі, і на даний час. Якби менше тих кулуарних дурних ігор, було б все нормально. Але разом з тим депутат має питання до лідерів своєї політичної сили, яка є партією влади сьогодні. У мене от є проблеми трохи, не то, що проблеми, а є питання по медицині, в тій сфері, де я працюю. Нинішню реформу, яка триває в царині охорони здоров'я, Олег Бегаль називає гостроутною. Дуже важко ці кути обійти. На переконання волинського депутата, реформа кульгає не через політику, а через міністрів. Я думаю, все-таки що поритьбу немає нормального нас міністра охорони здоров'я. І люди, не люди, а самі лікарі не вірять вже тим міністрам, які приходять до нас. Бо в нас приходять постійно міністри за кордон. Так. Як будь-то в наших на місці немає нормальних, розумних лікарів. Попри те, що в українській системі охорони здоров'я чимало гострих кутів, Олег Бегаль хоче працювати на батьківщині, хоча пропозиції потрудитися за кордоном були. А хто ми за кордоном? Ми за кордоном прості заробітчани. А тут ми, в принципі, просто що в нас, скажімо так, не вважає, що ми от якась там така от посада, що... Хоча я вважаю, що на Україні можна працювати і можна заробляти нормальні кошти. І можна працювати продуктивно для розвитку своєї держави. У дискусії з госпітальними округами на Волині пан Бегаль зайняв чітку позицію в підтримку виконавчої влади і вважає, що трьох госпітальних округів в області достатньо. Це моя особиста позиція. Розумієте, я так само от думав над тим. Дивися, оті постанови, що видає наше міністерство. Логічно, в принципі, має бути теж, розумієте, в чому мається на увазі госпітальний округ. Це ж не то, що буде одна єдина лікарня, яка буде курувати, скажімо, ну, грубо говорячи, ФАПами. Будуть лікарні, полишаються ті лікарні, просто буде перерозподіл обов'язків між обласною лікарнею, Луцькою міською лікарнею. Бо зараз лева частина наших пацієнтів, я знаю точно, що їде в Волинську обласну клінічну лікарню. Якщо їде в Волинську обласну, це велике перенавантаження. Так само Камінь-Каширський район, Любешівський район. Зараз при даній реформі буде частково розподілення тих хворих, тут буде перерозподіл. А лікарні, які були, такими вони і лишаться. Ніде вони не дінуться. Нас, скажімо так, якщо зроблять госпітальний округ, припустимо, хай буде навіть Камінь-Каширський, так? Але це ж не прибавить їм якогось пафосу, якихось повноважень прибавить. Справа в тому, що тут залежить якість лікування. Бо є лікарні дійсно такі, що, ну, грубо говорячи, вони називають центральна районна лікарня, але функції вони такої не виконують. У професійній діяльності Олега Петровича не тільки медицина, а й адміністрування. Така доля головних лікарів. Якщо порівнювати роботу простого лікаря і головного лікаря, то, звичайно, важко. Тим більше в цей час нестабільний, такий час реформ тяжкувати. Відповідати за все, ну, я стараюсь. Не те, що зараз, я вникаю в то все, але якщо нормально біля тебе є заступники, є, скажімо так, завслужбами, то не є важко. Сам Поліський район, з якого обирався Олег Бегаль, сьогодні вважається привабливим через те, що там хочуть видобувати сонячне каміння. Але депутат каже, що Маневичина багата не бурштином єдиним. Інвесторам до вподоби земля сільськогосподарського призначення. Хайбері є такі, агроситниця. Це гарні підприємства. От зараз, як їхати на Луцьк, я пам'ятаю, років 7-8 назад там, ну, поля фактично пустували. Зараз немає тої пустоти і фактично ті самосєви, що були, ну, що ж сам ліс сіявся, зараз і того не видно вже повз дорогу. Я надію, що воно далі буде розбудовуватися. Це, розумієте, по-перше, зайнятість людей. Я знаю точно, що от той куст за колками, там вже дуже багато вони працюють. Майбутнє району і за дивідендами від зеленого туризму. Є дуже гарні умови для, ну, скажімо, для зеленого туризму.
Там ну, настільки чудова природа. У мене дружина сама з Чернівецької області. І її родичі, коли приїжджають сюди до нас, то вони ну, в захваті, просто-напросто від того, вони від тих озер, в них такого немає. Олег Бегаль дуже любить своїх земляків-волинян за їхню працьовитість, радіє їхнім успіхам і бажає розвитку, здоров'я, і любові і взаємоповаги один до одного. Через те, що деякі імпульсивні дії, коли ми от робимо, наприклад, там буває, можливо, і образи, не образи, а потім в кінці кінців воно випливає все-таки, що та людина була права, ну неприємно. Неприємно то відчувати і хочеться просто побажати, щоб ну, були будь-які ситуації, і з будь-якої ситуації ми виходили людьми.